У нас в гостях є Богдан Глоба. Дуже це директор «Точка опори», це правозахисна організація, правильно? Це всеукраїнська благодійна організація, яка працює з ЛГБТ-спільнотою. Ага, з ЛГБТ-спільнотою та Тетяна Мазур, директор Amnesty International. В Україні. Так, чому ми запросили, власне, цих гостей? Тому що сьогодні ще відбулася одна цікава подія. Там була начебто акція ЛГБТ-спільноти на Майдані Незалежності. І на Бесарабській площі, також на Хрещатику. Якщо можна, то наш відеограф Олександр Назаров їздив туди і зняв. Там навіть були цікаві танці, і я хочу, щоб ми спочатку подивилися це відео, а потім продовжимо нашу розмову в студії. Будь ласка, ви представник сексуальних меншинств? Так. Тобто ви гей, так? Ну так. Бісексуал. А, бісексуал. Тобто і дівчатки, і парні теж. А ви сьогодні прийшли сюди з своїм хлопцем? Ні, це мій друг. А, друг. Ясно. А чому ви сюди прийшли сьогодні? Ми страйкуємо сьогодні за, тобто ми підтримуємо євроінтеграцію. Ага. Так. Ми підтримуємо інтеграцію для того, щоб більш як поліпшене ставлення було до секс-меншин. А як вас звати? Женя. Дякую. Ви також гей, да? Я бісексуал. А чого стає? Бісексуал? А ви сьогодні з другом чи з хлопцем? Ні, то ми просто друг, ми друзі. Розходимося так, щоб було війна. І танцюємо. Щоб я не успіваю. Добрий день. Добрий день. А ви теж підтримуєте? Теж підтримую. А ви представник сексуальних меншинств? Так. Да. Тобто ви гей? Ну так. Да. А звідки ви приїхали? Черкас. Черкас. Ясно. І там в Черкасах як? Ну як, помаленьку. От я приїхав не сам. Нас приїхало четверо. Ага. То есть узнали это, что по интернету, что акция будет проводиться, и решили поддержать Майдан, дело Майдан. Ясно, как вас зовут? Роман. Ребят, добрый день. Добрый. Я из Громадського. А скажите, вы что, тоже представники сексуальных меньшинств? Мы поддерживаем все эти идеи. А вы представник сексуальных меньшинств? Нет, ну у меня есть знакомые. Ага. Дякую. Як вас звати? Саша. А звідки ви приїхали? Чернігів. Доброго дня, це громадське телебачення. Так. Скажіть, ви сюди прийшли? Ми прийшли для того, щоб поінформувати про те, що ця так звана акція сексуальних меншин є провокацією. Ми знаємо, напевне, про те, що людей набирали на цю акцію агентства, які займаються підбором акторів, пропонували їм гроші за участь в цій акції, $150, наскільки ми знаємо. І ця провокація має кілька цілей. По-перше, це дискредитувати Майдан. По-друге, налаштувати якусь частину українців проти Європи. Це не нове, це вже використовує український вибір в своїй контрагітації проти Європи. І крім того, це дискредитувати і налаштувати сам Майдан і українців проти справжніх ЛГБТ, справжніх сексуальних меншин, тому що зараз не на часі взагалі про це говорити, і про це можуть говорити тільки провокатори і ті, хто виступає.
виступають проти європейської інтеграції України. Ну, подивились ми це відео. Чесно, є такий термін камінаут, та називається. Так. Та, це коли гей розповідає відкрито, що він гей. От мені в камінаут до хлопців в шапці просто. Виведи, будь ласка, заяву, тому що дуже класна фотка там є. Ось, власне, заява офіційна. Та, от ви, власне, бачите. Тут є фотографія, мені дуже подобається. Путін, якщо любиш, відпусти. Зараз це власне, офіційна була заява, це от на сайті ЛГБТ-порталу національного, де, власне, пишуть про те, що є розпорядження інформація про підготовку чергової провокації проти Євромайдану з використанням тематики ЛГБТ. Штучна акція на захист ЛГБТ, на думку організаторів провокації, має дискредитувати Євромайдан в очах пересічних українців. На жаль, високий рівень гомофобії в українському суспільстві, вкотре наштовхує недобросовісних політехнологів на примітивні маніпуляції, які вже отримали назву чорно-голубого піару. Ну і далі от вони нагадують про участь в Євромайдані. Яка була заява, може нагадаєте, в чому вона заключалася? Ну, скажімо так, питання участі ЛГБТ-руху в Євромайдані, воно стояло ще в минулому році, і в ЛГБТ-русі в офіційному, не фейковому, була досить така глибока дискусія щодо позиціонювання і як ми беремо в цьому участь. І більшість ЛГБТ-організацій і ЛГБТ-активістів і активісток прийняли рішення, що ЛГБТ-спільнота повинна брати участь активно в Євромайдані. Ми повинні підтримувати Євромайдан, бо європейські цінності – це близькі до нас цінності. І фактично цілі Майдану в багатьох речах співпадають з цілями з нашими, да, з людськими. Але ми визнали, що нам потрібно там бути не під нашими простягами, да, веселковими. Да. Ми не повинні себе якось особливо акцентувати і ну, якось штучно цю тему там демонструвати. Було прийнято рішення, що ми там знаходимося під стягами України, під стягами Європейського Союзу і всіма силами підтримуємо цей рух до європейських цінностей. І тому була оці всі штучні акції, які зараз з'явилися, да? Це все штучне, це все сплановано російськими політтехнологами спеціально для того, щоб посіяти на Майдані якусь непотрібну дискусію зараз, да? І відволікти взагалі увагу громадян України зовсім в інше русло. Ну, нагадаю, що український вибір розповсюджував, такі були білборди на Києві, дуже популярні напередодні якраз Вільнюсського саміту, про те, що Євросоюз – це є одностатеві шлюби. Ну, але, Андрію, ми ж не знаємо, що це український вибір. Просто ми кажемо, що а то ти так, знаєш, підводиш. Я сказав, що це український вибір. Ну, в цілому ми можемо... Не знаємо, хто, так само і звідки у вас інформація, що це саме російські політтехнологи? Ну, скажімо так, ми проводили своє невеличке розслідування, і ми відстежували цю. І ми побачили, що молоді люди характерної зовнішності, які беруть участь в оцих акціях, чомусь одночасно знаходяться в українському виборі. Ага. В цьому русі. Да? Тобто, якби, зараз вік цих технологій, да? І, в принципі, ми таким чином якби, розуміємо, що... Ну, взагалі, це видно по інформаційній кампанії українського вибору, що їх дуже турбує тема ЛГБТ. Я не знаю, які в них мотиви, мабуть, якісь особистісні там є, щось їх так, це цікавить дуже сильно. От, так, але в будь-якому разі, я думаю, що якби у нас була якась ЛГБТ-нагорода, ми б товариша Медведчука нагородили за ЛГБТ-активізм в Україні. Це... Те, що він зробив для України, ну, в цьому напрямку, це дуже багато. Так як він привернув уваги до цього питання, ніхто це не робив. Ну, єдине, що, звичайно, тут є свій бік проблеми. Тобто, в принципі, якщо ну, якби поява активістів ЛГБТ, наприклад, і під своїми прапорами на Євромайдані
розцінюється як провокація, все-таки це є проблема, в тому числі Євромайдану, оскільки так чи інак ми всі проголошуємо європейські цінності і рівність прав людей, і, зокрема, ну, тобто, забезпечення права на, ну, там, я розумію, що там одиниця лише країн є узаконені до статеві шлюби, тим не менше, ніде навіть близько не піднімається питання про ущемлення, обмеження прав людей з іншою орієнтацією сексуальною. Це навіть не піддається сумніву. Це одна з базових, ключових прав Європейського Союзу. В нас це може бути розцінно, навіть якщо, а якщо це не провокатори прийшли? Я розумію. Ну, в цілому... Тобто, наскільки вам прикро сприймати таку ситуацію? Нам не прикро, ми відносимось до цього філософськи, тому що, скажімо так, в принципі, якщо чесно брати, то заборона дискримінації за ознакою сексуальної орієнтації гендерної ідентичності закріплена в основоположній хартії соціальних свобод Європейського Союзу, 27 стаття. Да? Яку Україна ратифікувала? Ні. Тільки країни Європейського Союзу. І в цілому це навіть там не обговорюється. Саме дискримінація. Питання шлюбів – це зовсім інше питання, і його потрібно розглядати в іншому контексті, я б сказав так. Це вже, скажімо так, вибір кожної країни окремо. Європейський Союз на це неодноразово наголошував. Але так, пам'ятаєте, я так? Нагадаю, Микола Азаров говорив зі сцени Майдану, того, що потім назвали антимайдан, який був на Європейській площі, про те, що, ну, причина відмови від асоціації з Євросоюзом, тобто не відмови, а як вони це називають, затримки з підписанням, це те, що одностатеві шлюби довелося під, ну, це маніпуляція. В Україні. Так, потім це сказали, була неправда. Була низка заяв від європейських представників, чиновників, що це зовсім не так, що немає такого. В асоціації зовсім про це не йдеться, це економічна угода. Ось, але така була заява також. Ну, це була брехня і маніпуляція, нічого дивного. От, в цілому є стверджування заборони дискримінації за ознакою сексуальної орієнтації лежить в нашому договорі по спрощенню візового режиму. Тобто оця вимога є, але знов-таки це заборона дискримінації. Та? Тобто ця вимога залишається. В цілому, щодо ЛГБТ і Євромайдану, звісно, це питання треба було підіймати, да? Тобто і це питання треба було проговорити. Да? Я з вами згоден, що це європейська норма. Да? Не дискримінація, в тому числі за ознакою сексуальної орієнтації, і в тому числі ЛГБТ. Але зараз ми розуміємо, що ситуація така, що на Євромайдані є дуже багато різних рухів. І є рухи націоналістичні, і є більш радикальні, і є консервативні, там, і, там ті ж козаки, там, і свобода, і так далі. У яких, ну, священники. Ті ж священники, да, у яких дуже неоднозначне ставлення до цього питання. Зараз стоїть питання порядку денного для країни, зміна системи влади. І ми розуміємо, що винесення наперед у цього питання ЛГБТ може посіяти оцей розбрат, да, почати оцю дискусію, яка, ну, виведе зовсім до неочікуваних результатів. По-перше, да, це питання відносин з європейськими депутатами, да, в тому числі ЛГБТ-депутатами, які підтримують Євромайдан, які адвокатують там на теренах Європейського Союзу. Це сенатори США, да, там, і так далі. З іншого боку, тобто, якщо ставити це питання ребром, може виникнути дуже неочікувані наслідки. Там, наприклад, козаки скажуть, що ми не будемо стояти на Євромайдані. Да? Або євродепутати скажуть, ми більше не будемо підтримувати Євромайдан, тому що він там не дискримінує ЛГБТ. І саме тому було прийнято рішення, що зараз для України першочергове завдання є зміна системи влади, напрацювання нового суспільного договору. І ми віримо, що якби ми просунулись в рамках підписання угоди про асоціації, в рамках зміни системи влади, питання ЛГБТ все рівно воно б встало на порядку денному в країні. Все рівно ми провели якусь цю внутрішню рефлексію по цьому питанню, і все рівно люди б зрозуміли, що заборона дискримінації ЛГБТ – це не страшно, немає ніяких абсолютно наслідків, і це загальна світова практика, яка закріплена дуже в багатьох нормативних документах. Я, до речі, додам, що в Україні зараз уже в 4 законах заборонена сексуальна орієнтація, заборона дискримінації за сексуальну орієнтацію для 4 окремих громадян, скажімо, підгруп громадян. У нас, наприклад, ратифікований договір з Королівством Іспанії, що працівники громадяни Іспанії, які працюють в Україні, не можуть бути дискриміновані за ознакою сексуальної орієнтації. Так скажіть, а в чому різниця між українцями і іспанцями, які працюють в Україні? І якщо вже Україна живе 5 років законом, який забороняє дискримінацію за ознакою сексуальної орієнтації для
тих же іспанців в Україні. І нічого не сталося, там народжуваність там не впала, там, да, там молоко у корів не, там, не зникло, да, там картопля не посохла, то хіба, якщо ми це приймемо закон, для наших українських громадян від цього щось буде погано комусь? Ні, ми розвернули більш глобальне питання. Я хочу повернутися до цієї акції сьогоднішньої. Ви особисто були присутні? Ну, як це все виглядало? Хто ці, ну, я не знаю, як виглядали ці люди. Ну, як на мене, чисто моя особиста думка, то виглядало трохи кумедно. Так, це смішно. Ну, скажімо так, вони відпрацьовували оці міфи про ЛГБТ. Да? Тобто ви бачили ці якісь яскраві парики, да? Тобто якісь... таке ганчір'я яскраве і так далі. Тобто вони намагалися нав'язати суспільству, що оце так виглядають певні там, стереотипи. Да, такі, ну, ці стереотипи, що так виглядають геї. Геї виглядають як я відкритий гей, да, ви мене можете подивитися, я схожу без парику, там, да, без шпильок. От, і не тому, що я не можу їх купити, тому що не хочете це робити. В цілому я б хотів сказати, що ми про цю акцію дізналися десь тиждень тому з соцмереж до нас звернулися наші членкині і члени ЛГБТ-спільноти, які сказали, що їх намагаються купити за 150-200 доларів на цю акцію. До речі, я можу вам показати зараз сторінки з контактів, зокрема ВКонтакті. От там. Привіт, є інтересне предложення для ребят нетрадиційної орієнтації. Якщо у вас є такі з ними, временна зайнятість, дуже високий заробіток. От ще от таке є. Дніпропетровську шукали теж. 11 числа в місті Києві состоїться організоване всеукраїнське мероприятие представителів секс-меншин. Це всеукраїнське. Так, да. От, срочно, нужны ребята нетрадиционной ориентации. Оплата высокая, работа прилична. От, ну, дискримінація людей. В цілому, да, ми дізналися про це десь 2 тижні тому, ми почали готуватися, да, якусь протидію, і я вам скажу, десь тиждень тому ціла низка ЛГБТ-організацій підписала спеціальну заяву до журналістів, до спільноти, до Євромайдану, до всіх організаторів штабу, що насправді українська ЛГБТ-спільнота нічого такого не готує, ми вважаємо, що це провокація і штучна акція, і що це створено спеціально для там або відтягування уваги, да, від людей, від якихось важливих питань, да, і для оцієї провокації, і з метою дискредитувати і Євромайдан, і саму ЛГБТ-спільноту. Ага. Ви ж бачили, як... Так, а там були взагалі представники ЛГБТ-спільноти? На вашу? В цілому було, декілька було справжніх. Декілька? Да, декілька. Більшість була взагалі не... А ці справжні, це, за вашою інформацією, це люди за гроші? Да, люди за гроші, притом декілька були привезені з Москви. Насправді. І це, наприклад, якщо ви бачили, вони вчора робили прес-конференцію в Уніан, одна з них з представниць плутала ЄС ЦС. А ЦС – це найвідоміший гей-клуб Москви, центральна станція. І вона казала… Тобто Європейський Союз – центральна станція. І вона каже, ми вступимо в ЦС. Ну, і ми довго думали, як же це можна вступити в гей-клуб. І досить так епічно це все було. От. Тому вчора, наприклад, наша організація «Точка опори» займалася якби протидією цій акції. Ми ходили і на Євромайдан, ми ходили на громадську раду, і ми обдзвонювали там і штаб, да, і просили охорону Майдану і людей. І ми виходили в прямому ефірі на Майдані, і ми просили, щоб зрозуміти, що це не ЛГБТ-спільнота, що це штучна акція, що це політтехнології готують, да, і роблять якісь такі речі не дуже хороші і незрозумілі. А сьогодні, у мене таке ще питання, ви були присутні, і там міліція якось охороняла? Ні, там майже не, тобто, не було. До речі, я б хотів сказати, що велике дякую охороні Майдану, вони повелися досить пристойно, і дійсно не було ніякої... Вони намагалися провокувати охорону Майдану на барикадах, да, на кордоні, і вони там на Хрещатику, да, на Хрещатику біля ЦУМу. Да? Угу. Тобто вони намагалися якось там типу прорватися і так далі. І охорона Майдану, ну і взагалі всі люди на Майдані повелись дуже пристойно. Вони з розумінням, да, з скептицизмом, але все-таки, да, я б сказав так, з гумарком це все сприйняли, але уникли цього конфлікту, я так думаю, який хотілося б для картинки, да, для світу показати, як б'ють там сексуальні меншини на Майдані. Да? Угу. Ми цього уникли. Я вважаю, для мене особисто, Майдан сьогодні здав певний тест. На європейський. Тест на європейський, так. Да. Незважаючи, да, що там було багато... А що ви так, Тетяна, так? Ну що, все-таки були якісь? Так, ну мені, в принципі, цікаво було дуже порівняти з справжнім прайдом, який відбувся перший раз в Києві в травні 2013 року.
І ну, враження, звичайно, абсолютно різні, тому що Прайд марш рівності, який відбувався в травні 2013 року, ми підтримували, ми як міжнародна правозахисна, але не ЛГБТ-організація, а як організація, яка займається широким спектром прав людини. Тетяна Дайця, директор Amnesty International в Україні. Так, і ну, насправді для нас було важливо підтримати такий захід і донести основний тезис, що права ЛГБТ – це права людини. Тобто немає якихось особливих прав для ЛГБТ-спільноти, про які говорять, і часто може скластися таке враження. А ми говоримо, що, власне, вони мають такі самі права людини, як і будь-хто інший. Тобто це право на свободу вираження, право на свободу проведення мирних зібрань. Зокрема, марш рівності – це от і була реалізація такого права. І провести такий захід було складно, оскільки був певний супротив з боку як і міської влади, так і, ну, однозначно, це дуже небезпечний захід, оскільки противників ЛГБТ і прихильників традиційних цінностей є надзвичайно велика кількість, і досить часто це агресивні групи. Тому на сотню, ми, до речі, були задоволені дуже сильно співпрацею з працівниками міліції. Ми прийшли до висновку, що Беркут може прекрасно працювати, все залежить тільки від того, який наказ їм дають. Це був такий от винятковий, напевно, захід, коли ми їх похвалили після цього, але було за що. Але на сотню учасників самого маршу було десь ну, понад 1000 працівників міліції. Угу. І були, незважаючи навіть на те, що вони оточили повністю всіх учасників, все одно були спроби нападу. Тому я от вітаю такий підхід ЛГБТ-організації, та, які навіть вчора, напевно, переживали за безпеку цих псевдо-ЛГБТ, я навіть не знаю, як їх назвати правильно. Ось. І тому що насправді це було так. Ну, я була там, моніторила ситуацію, і, ну, звичайно, було незрозуміло, чого очікувати. Працівників міліції, принаймні в формі, ну, було, я бачила аж двох. Угу. Це теж, ну, напевно, не зовсім правильно, тому що вони мали би бути присутніми під час таких акцій. Ну, якщо акцій. З'явила така акція, звичайно, якщо минулого разу справді була така кількість людей. Так, ну, це їх обов'язок. Це їх обов'язок, оскільки це ризикована акція. Давайте того, щоб подивимося. Травневий прайд, ЛГБТ-спільноти, як це проходило, перший травневий прайд, 2013 рік. І заявляли про нашу підтримку маршу рівності, і ми говорили про те, що це зобов'язання, це не лише наша позиція, а це зобов'язання держави, України у відповідності до тих договорів міжнародних, які Україна підписала. Моя гордість, права людини, моя гордість. Права кожної людини можуть бути порушені кожної хвилини, що миті ми можемо стати жертвою дискримінації. Я вважаю, що права людини – це права для усіх. Підрасом не місце в Україні! Отак виглядав перший київський прайд ЛГБТ. Це він був прайд з другої спроби, тому це що позаминулого року було не дуже успішно. Позаминулого року прийняли самі організатори рішення про скасування заходу. Буквально за пів години до початку його, зважаючи на ті ризики, які вони побачили, оскільки була відсутня належна комунікація з працівниками правоохоронних органів, відповідно, і вже були повідомлення про велику кількість контрпротестантів, які агресивно були налаштовані. І тому вирішили для уникнення якихось людських жертв просто скасувати захід. Але організатори дали прес-конференцію і під час прес-конференції побили двох організаторів маршу. Ну, це от повертаючись, власне, до питання дискримінації. На жаль, ми відмічаємо, що дискримінація ЛГБТ має місце і вона проявляється в дуже багатьох аспектах, починаючи від якогось побутового, та дуже часто ми чуємо мову ворожнечі, та, коли образливими словами називають представників ЛГБТ. І це, от, до речі, люди, які кажуть завжди. Я нічого проти не маю, проти
Це ж якраз та воно. Ну і починає, та, закінчуючи злочинами на ґрунті ненависті. На жаль, ми теж фіксуємо такі випадки, тобто коли люди на людей нападають. І є навіть, в нас є один випадок, це вбивство молодого хлопця, який був відкритим геєм, причому він ще був за походженням вірменин, здається, і його напали на нього на Хрещатику, коли він переходив з одного гей-клубу в інший гей-клуб. Причому є підстави вважати, ми не знаємо чітко, чи це був злочин на ґрунті ненависті, але є підстави вважати, що так, оскільки в нього всі, наприклад, речі, гаманець, все залишилося з ним. І, тобто це явно був не мотив пограбування. Ось, і, ну, але міліція, на жаль, не розслідує цей злочин як такий, тобто вона не бере оцей гомофобний мотив до уваги, хоча зобов'язана була б. Тетяно, ви так покивали головою, коли от говорили, що Майдан сьогодні здав тест на Європу. Коли, власне, не вдалися ці провокації з лже, ну, я не знаю, псевдо-ЛГБТ... Гей-тітушками. У нас тут з'являються кожен день нові слова. З'явилось недавно слово «Ленінопад», тому що кілька пам'ятників Леніну повели. До речі, сьогодні ніби в Кривому Розі впав якийсь Ленін, правда, не в центрі. Це вже четвертий після Києва, Одеси, Полтавської області, здається. Так, в Кривому Розі Леніну відбили голову. Так, Ленінопад. Повідомлення. А тепер гей-тітушки. Я думаю, що після успішного закінчення Майдану ми видимо спеціальний словник. А ось додатковий. Ось як виглядає по груді Леніна без голови в Кривому Розі. Якісь такі там, напевно, по грудь штук з тисяч. Я думаю, що ще варто додати про цю акцію, яка сьогодні була на Майдані, що вони також приїхали разом з провокаторами. Да, що були не тільки ряжені ЛГБТ. От я, власне, ЛГБТ, думаю, що якщо би хотіли провокувати, там, то, мабуть, мали би... Там вони були. Тобто там були ці люди біля ЦУМу, які їх чекали в масках, уже такі тітушки-тітушки. І з одного боку гей-тітушки, з іншого боку тітушки. Але охорона Майдану, да, тобто ці... Вони їм не дали от саме там біля Майдану це все зробити, і журналісти плюс оточили колом, да, і якось такого не відбулося. Але ось за нашим повідомленням, мої колеги мені тільки що перед ефіром сповістили, що все-таки оці гей-тітушки, організатори цієї ходи, вони в понеділок роблять прес-конференцію, хочуть заявити, що їх все-таки десь побили. От, як представників секс-меншин. Там... Тобто така чергова провокація. І плюс зараз там розповсюджується там смс-ка від Мустафи Найєма про вибачення за побиття сексуальних меншин на Майдані. Типу, як від нього? Це Мустафа ніби. Мустафа Найєм вибачається. Я скажу, сьогодні Мустафа був тут, до речі, і він розказує, що йому приходять, він мені показував в телефоні, щосекунди якийсь смс на телефон, і щосекунди дзвонять. Тобто купа дзвінків, якось там його телефон. У мене теж часто таке буває, що мені там служба таксі, там на 10 хвилин, 10 там служб таксі присилають смс-ки. Можливо, там, не знаю, щось з телефоном Мустафи не те. Я не думаю, впевнена навіть, що Мустафа такого точно не розсилає. Наскільки ми його добре знаємо, то... Насправді, та охорона Майдану, так повертаючись до питання, на яке я не відповіла, я погоджуюсь з Богданом, спрацювала вона гарно. При тому, що от коли ми спілкувалися з ними потім, вони сказали, що це така ситуація, в якій немає виграшного варіанту, оскільки не запустиш їх, ніби представників, начебто ЛГБТ-спільноти. Скажеш, що не європейські. Скажеш, що не толерантні. Запустиш, це ж очевидно, що це провокативно все дуже. І, в принципі, вони дуже гідно вийшли з цієї ситуації. Був там момент теж нападу, начебто, знову ж таки, я його не бачила, я почула лише крики. Всі відразу побігли туди, всі журналісти, всі активісти, всі, хто був. І, за словами очевидців, там ніби одну з дівчат, які були от в тих перуках, їх хтось штовхнув в спину, ніби копнув. З тих тітушок-тітушок. Було таке, так? Так, і вона, це під'їхала швидка, нікого не забрала, вона потім сіла в автобус і затримала, до речі, цього хлопця, який штовхнув. Міліція його. Затримала, чи охорона Майдану? Охорона Майдану і передала міліції. Зрозуміло, в нас є питання, до речі, глядача по скайпу щодо нашої теми. Добрий вечір, смотрю ефір. Хотіла ще напомнити рекламу «Український вибір». Ми вже говорили з Андрієм про цю рекламу, яка зараз розміщена в метро Києва.
розміщені. Вибачте за мою російську. Асоціація СЄС – це однополые браки, хоча європейські лідери заявляли, що в асоціації такого нет. Так почему реклама эта от українського вибору висить в метро? Ведь есть закон о добросовісній рекламі. Почему нет иска? Хороше питання. Я думаю, дякую за ідею. Я думаю, ми з Панетіною цим займемося, цим іском. На жаль, я, наскільки я знаю, вони цю рекламу вже зняли за про одностатеві шлюби саме. Там вже трошки інша реклама в них. От, звісно, я хотів би сказати, що це в Європі питання воно неоднозначне і не в усіх країнах прийняті закони про одностатеві шлюби. В більшості країн там цей прийнято закон про партнерство. І насправді, наприклад, моя організація також відстоює ідею, що нам потрібно приймати закон про партнерство. І не тільки для людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією, тобто не тільки для ЛГБТ. Тобто, щоб і гетеросексуальні пари теж могли вступати в партнерство, а не в брак, ну, в шлюб. Да? Тобто, коли люди вдвох живуть разом, да, і в них є певне майно, певне спільний побут, якісь речі, їм потрібно якось успадковувати один за одним. Да, там, ну, і є дуже багато цивільних речей. Да, той же, наприклад, кредит на квартиру. Наприклад, приход в лікарню до свого партнера. Да? Тобто ці речі потрібно якось унормувати. І ми виступаємо, ми розуміємо, що закон про шлюби – це дуже контроверсійно в Україні. І саме суспільство до цього ще не готове. І я думаю, що трошки зарано це питання навіть піднімати. Да? Але ми повинні говорити про рівність прав. І що є гей і лесбійські родини, да, тобто, і ми також живемо зі своїми партнерами, там, хлопцями, дівчатами, і нам теж треба оці цивільні права. Да. Наприклад, це от, я перший приклад, який я завжди приводжу, коли кажуть, от навіщо вам це треба? От сидіть собі, да, там і мовчіть. От я кажу, моя людина знаходиться в реанімації. По нашому законодавству єдине не може потрапити. Оце моя кохана людина, вона знаходиться в реанімації. Яка різниця, якої вона статі? Ми живемо з нею поряд. Да? Я її люблю, вона мене. Чому я не можу прийти до неї в реанімацію? А я, не дай Бог, вона помирає. Я навіть не можу забрати тіло. У нас, до речі, був один колись такий випадок з похилою парою, гей-пара, в яких уже не було батьків ні з тої іншої сторони, і один з партнерів помирає. А йому не видають тіло, він ніхто. Ну, він приходить в лікарню, каже, я з ним прожив все життя, віддайте. Ну, а йому навіть нікому похоронити це. Ну, тобто, навіть якби були батьки, які могли б забрати, да? А вже, ну, і от це от така цивільна прогалина в суспільстві. Я розумію, що не приймається питання шлюбів, да? Є закон про партнерство, це просто рівність прав, да? І нічого більше. Я дуже прикро, що за рахунок от таких акцій зловживають тематикою прав людини, оскільки це питання, йдеться власне про рівні права для всіх. І є дискримінація, це велика проблема. І замість того, щоб пропагувати різноманіття, це дуже підло, як на мене. Тобто, я не знаю, це от в мене така, такі от в мене були особисті мої... Ну, у всякому разі, ця провокація фактично не вдалася, тому що спрацювала, по-перше, охорона Майдану, а по-друге, я думаю, насправді люди, які ці провокації планують, вони все не до кінця розуміють природу Майдану, вони думають, що там зібралися якісь дуже печерні люди, все одно, або куплені, або що ж, я не знаю, просто які в них там мотивації. Я скажу, що громадське не агітує там ні за геїв, ні за не геїв, ні за ще щось. Хоча я не здивуюся, але... що якщо ми були б, наприклад, російським каналом, то нам вже впаяли якусь статтю за агітацію геїв. Це в них заборонено. Ми не займаємося ніякою агітацією, ні за яку сторін, але кажемо, що ми є прихильниками того, що права людини є основоположними правами для кожного, повинні виконуватися просто. А дякуємо вам за те, що прийшли до нас сьогодні на ефір. Цікава була дуже акція.